Володимир Закройський із села Руське Поле на Дячівщині розповідає, захоплюватися екзотичним садівництвом почав кілька років тому. Ця справа стала улюбленою для пенсіонера. Зараз на обійсті чоловіка достигають ківі, маракуя та актинідія. Вже на початку жовтня руськополівець збиратиме на диво щедрий врожай – ківі. Зараз соковиті плоди рясно вкривають пагони ліани. Господар розповідає, щоб одомашнити дикі саджанці, пішло немало часу та зусиль. Проте зараз пожинає результат наполегливої праці. В течение таких 3 років я добився, вибирав самих тих штук, які мав там 20-30 штук, вибирав самі сильні, які витримували зиму, нашу зиму, тому що вони всі погибали. Такі, які були маленькі. Ото сильні я розподіляв поодільно, записував, щоб вони виростали, як у них йде рост. І вийшло так, що були в мене 5 штук, які пішли у великий рост до 2 метрів. І з тих 5 штук я почали бути плоди. У плодах ківі ціла скарбниця різноманітних вітамінів та корисних мікроелементів. Господар каже, із них можна виготовляти джеми, варення і навіть вино. Цього року пан Володимир вперше висадив на городі тропічну маракую. Цвісти вона починає із травня, а солодкі плоди можна буде скуштувати не раніше жовтня. Родина її маракуї – Південна Америка, Мексика, оті страни, де вони ростуть у них прекрасно, і так, що ростуть вони і у нас. Урожай то є так, в кінці жовтня, треба 70 днів, щоб 3 місяці отуди дозрівають. Якщо не дозрівають, тоді ставити їх у ящики, в кімнату, і вони дозріють постепенно самі. Прижилася у Руському полі і актинідія – близька родичка ківі. Плоди цієї рослини відрізняються меншими розмірами та забарвленням. Ягоди багаті на вітаміни, а на смак – солодкі з легкою кислинкою і тонким ароматом. Актинідія – це родина ківі. У Китаї, говорять, на нього китайський крижовник. Він є крупний, дуже полезний. Актинідія дуже полезна для здоров'я. Вона має ацетилову кислоту природню, вона дає імунітет. Володимир Закройський переконує, вирощувати тропічні рослини у закарпатському кліматі нескладно. І залюбки ділиться своїм досвідом у цій захоплюючій справі з усіма охочими.